Під покровом ночі росіяни знову обстріляли Україну, гатили по енергетиці. Пошкоджено електромережі у 4 областях. Всі наслідки чергової ворожої атаки далі у випуску. Підпишіться на канал «Сейчас», аби бути в курсі головного, і ми починаємо. У ніч на 20 червня повітряні сили ЗСУ знищили більшість ракет і всі шахеди, якими вночі атакувала Росія. Всього ворог застосував 27 ударних БПЛА та 9 ракет різних типів. Зокрема, знешкодити вдалося 4 крилаті ракети Х-101Х-555, одну керовану авіаційну ракету Х-59. Ну, основний напрямок руху – схід України, зокрема, Дніпропетровщина. Противник взяв за мету атакувати об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, є ураження. Пошкодження обладнання виявили на об'єктах у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій та Київській областях. Про це повідомляє «Укренерго». Наслідки наразі уточнюються. Компанія попередила, що через нічну атаку збільшили обсяг відключень електроенергії, тому сьогодні обмеження продовжиться з 11:00 до 24:00. Так відомо, що у столичному регіоні постраждали електромережі Броварського району. Начальник обласної військової адміністрації Київщини Руслан Кравченко запевняє, безпосередньо влучань в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури не зафіксовано. Разом з тим він сповістив про пожежу, яка щинилася внаслідок падіння уламків ворожих цілей. Загорівся трав'янистий настил, рятувальники швидко ліквідували спалах. На щастя, ніхто після атаки не постраждав. Станом на 8:30 ранку енергетикам вдалося підключити близько 5000 будинків за резервними джерелами живлення. Ліквідація наслідків обстрілу триває. Крім того, мер Києва говорить про нічну роботу протиповітряної оборони в самій столиці, але без наслідків. Тим часом ОВАМ на Вінниччині заявила про пошкодження уламками шахеда об'єкту критичної інфраструктури. Агресія Росармії принесла негаразди не тільки для обладнання, а й для людей. ДТЕК повідомляє, через атаку Росії на одну з теплоелектростанцій є постраждалі. Область не уточнюється. Поранення отримали 3 працівників об'єкта критичної інфраструктури. Так само керівник Дніпропетровської області Сергій Лисак пише в Телеграм, що оборонці неба відбивали атаки на Синельниківщині, Нікопольщині та Криворіжжі. Знищили 5 шахедів та 4 ракети. Втім, терор російської армії не минув без наслідків. У 2 останніх районах постраждали чоловіки 30, 41 і 63 років. 2 з них госпіталізовані в стані середньої тяжкості. На Нікопольщині також понівечені 7 приватних будинків, 5 господарських споруд, автівка та лінії електропередач – а ще будівельна техніка. Донеччина не знає перерв, атаки ворога там відбуваються постійно. На ранок четверга, завдяки звіту керманича регіону Вадима Філашкіна, знаємо, що у Миколаївській громаді пошкоджено підприємство, а у Костянтинівській – інфраструктурний об'єкт. У Розкішному і Лінівської громади загинула людина, пошкоджено 13 об'єктів. У Курахівській громаді пошкоджено 10 будинків. У Дачному – 9 будинків в Острівському та 2 будинки і підприємство у Курахівці. Тим часом у Часоярівській громаді поранено людину, пошкоджені 15 приватних домів. Ще одна багатоповерхівка і 9 гаражів. У Турецькій громаді загинула людина, у самому місті Турецьк. Поранено ще одну особу у Залізному і одну в Північному. У Сіверську зруйновано 2 будинки. За даними херсонського глави Олександра Прокудіна, минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися Бургунка, Михайлівка, Тягинка, Дніпровське, Янтарне, Козацьке, саме місто Херсон та ще кілька населених пунктів області. Ворожі військові поцілили у житлові квартали населених пунктів, зокрема, пошкоджено багатоповерхівку та 7 приватних будинків. Територію навчального закладу, заводу та ферми, гаражі та приватні автомобілі. Через агресію росіян 2 людини дістали в області поранене. Також сьогодні вночі, 20 червня, о 1:04, 1:09 та 1:15 і 3:46 – під ворожими артилерійськими обстрілами перебували населені пункти Куцурубської громади. Там постраждалих, на щастя, не виявили. Ніч на Харківщині минула відносно спокійно. Однак минулого дня, 19 червня, поранення через терор росіян отримали цивільні на кількох локаціях. У селі Новоосинове після авіаційного обстрілу пошкоджено автівку та 10 будинків. Постраждали жінка та чоловік. У селі Вільхівка пошкоджено 10 приватних будинків. Там постраждав чоловік, загинула жінка. У селі Кругляківка постраждав місцевий мешканець. І крім того, о 16:28 середи ворог скинув КАБ на територію 2 таборів відпочинку у Харкові.
Зазнав пошкоджень приватний будинок та автівка. Постраждала одна жінка. Більше про атаки попереднього дня у наших випусках. Не перемикайтеся, аби знати і бачити правду. Підписуйтесь на канал «Сейчас», залишайте свої реакції і ще побачимось. Вибухи на Одещині та Харківщині. На Полтавщину летіли ракети. Окупанти вчинили терор у розпал дня. У відповідь агресорів на тимчасово окупованих територіях наздогнала бавовна. Де вгатило по ворогу, розповім у випуску за мить. Ви ж спершу підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. Росіяни кошмарять українців і вночі, і вдень. Після 17-ї години 19 червня нашу карту накрила повітряна тривога. У повітряних силах ЗСУ попередили про активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Військові зафіксували зліт МіГ-31К із аеродрому Саваслейка. Це, нагадаю, носій надзвукової ракети Х-47М2 «Кинжал», яка становить загрозу для всіх регіонів країни. За півгодини після початку тривоги місцеві пабліки повідомили про вибух у Чорноморську Одеської області. Крім того, міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив про приліт на околиці міста. Було два КАБи. Обидва поцілили по відпочинковому дитячому об'єкту на околицях обласного центру. Постраждала одна жінка, з нею працюють лікарі. Про це міський голова написав у своєму телеграм-каналі. Під час вечірньої тривоги керована авіаційна ракета через Харківську область прямувала у бік Полтавської. Моніторинговий паблік «Ніколаївський Іваньок» попередив про гучні звуки. Але про вибухи даних не було. Чого не скажеш про поки що непідконтрольну нам Луганщину? У середу вдень неабияка хмара з диму та кіпцяви здійнялася у населеному пункті Первомайськ. У мережі пишуть про приліт та публікують відповідні кадри з наслідками бабаху. Окупаційна адміністрація міста не показала саме місце удару, натомість путіністи виклали фото прилеглих будинків. На знімках видно тільки пошкодження внаслідок вибухової хвилі панельних домів та розльоту осколків. Зазвичай вороги місце удару приховують, коли атака була здійснена на військовий об'єкт. Ймовірно, вгатило по базі окупантів. Хлопало і на неправомірно захопленій росіянами Донеччині. Пабліки пишуть, що там спрацювала ворожа протиповітряна оборона. А вже потім показали наслідки обстрілу Петрівського району. Ці кадри говорять самі за себе. На місці прильоту суцільне згарище. Яка саме споруда стала мішенню, не уточнюється. Однак телеграм-канали зазначають, що на місці поранено жінок 1981 року народження та 1955 року народження. Завітала бавовна і на окуповану частину Херсонщини. Тамтешній гауляйтер Сальдо у своєму телеграм пише, мовляв, по мосту через канал між Каховкою та Васильівкою ворожий дрон прицільно атакував цивільний автомобіль, у якому їхала родина із Запорізької області. За даними путініста, син загинув, батька з контузією доставлено до лікарні. Сьогодні вранці у поки що окупованому Токмаку на Запоріжжі партизани підірвали ворожу буханку. Двоє загарбників відправилося до пекла. А у Маріуполі затримали організовану злочинну групу, яка займалася присвоєнням житла. Затримані підроблювали документи на право власності квартир українського зразка. І за допомогою цих от підробок вони відбирали у українців майно. У саме тих українців, які виїхали та залишили місто. Тим часом Росія готується до висадки українського десанту в Криму. Тут можна поставити знак питання, але все насправді достатньо очевидно. Члени руху опору теж повідомляють про появу нових вогневих точок на півострові. Крім того, старі позиції вороги активно модернізують та зміцнюють. Про це зазначають партизани. Ворожі вояки, які займаються спорудженням фортифікацій, все частіше обговорюють перспективи використання Україною винищувачів F-16 та ракетного озброєння по всьому півострові. Очевидно, вони бояться і таким чином намагаються уберегтися. Як ви думаєте, чи допоможуть росіянам всі ці споруди і всі ці от заходи? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Підпишіться на канал «Сейчас», ставте свої вподобайки і до зустрічі!